Отже, друзі, зараз Коля приєднується до мене і ми з вами поговоримо про Червоне море. Ну все, Коля приєднався, можна вже і розказувати. Це я серветок наклала, тому що, знаєш, щоб було, серветки є серветки. Фреш апельсин, Гомло. У Гомлі знову ж таки фреш, друзі. Так. При вас вичавлюють і ви вже п'єте. Друзі, так я ж, поки Коля наливає, хочу розказати, що от навіть у нас були такі коментарі, що а от як це басейн, а море, чого не море кожний день. Друзі мої, море кожний день дуже втомлює. Якщо ви в Єгипті довго, от як ми місяць, то море у вас не буде кожний день, тому що тілу треба перепочинок. І море буде у вас, знаєте, чергуватися. То є море, то його нема, то є басейн. Море, басейн, басейн, море. Правильно? Давай. Ваше здоров'я. А здоров'я. Так от, до чого я? Ми в Єгипті вже давно. І ми знаєте, що помітили? Що в готелях є такі люди, в основному це Європа, європейці, які не хочуть моря, вони хочуть басейн. І от вони приїхали в готель, і вони весь час знаходяться в басейні. Чому? Море бурхливе, море хитає людину, кидає на корали, можна поранитися. От Коля в цей раз теж поранив ноги на коралі. Море, знаєте, є таке слово, що море непередбачуване. І тому люди приїхали на 7 днів, вони тиші шукають і шукають комфортних водяних умов. А комфортні водяні умови тільки в басейні. З хлоркою. Так, басейн – це штиль. Так. На басейні, як правило, є бари, да? І європейці чилять бренді, що там вони ще, узо, всякі напої, коктейлі алкогольні, безалкогольні. Тому люди хочуть басейн. Ми з Колею, як оті навіжені, ми завжди шукаємо риф. Але їздячи в Єгипет, що ми помітили? Чи скрізь є кораловий риф в Єгипті? Ні, не скрізь. Не скрізь. Наприклад, візьмемо Шарм-аль-Шейх. В Шарм-аль-Шейхі така ситуація, що кораловий красивий риф є тільки в деяких бухтах. Наприклад, Шаркс-Бей або Рас-Ум-ель-Сід. Там взагалі прірви біля готелей, і ви будете в безодні плавати, 30 метрів під вами буде і риф, і рибки, і ви будете отак плавати. Це теж не Там кожна дуже людина. красива, да. Дуже красива, яскрава вода, яскрава прірва. Сонце дуже глибоко просвічує до дна і дуже красиві, симпатичні рибки. Там гарно плавати, там був мій перший досвід, і я там собі спалив спину. Тому що коли людина постійно плава, сонячні промені під прямим кутом б'ють спину, а якщо ще зверху трошки ще водичка хлюпає по спині людину, яка плаває, снорклить, то як лінза, як оптична лінза виходить, і дуже великі ожоги на спині виходить. Тому всі снорклінгісти, аквалангісти, вони в спеціальному одязі. Так, так. Не просто в майках, а вони ще одягають на себе штани такі, щоб, не дай Бог, десь за корал не зачепитись. От як я зачепився цього разу, ось коліно. І оце буде 3 місяці заживати. Так. Трошки, так це трошки черкнув. Все, уже тут якісь яди попали з корала. Ні до чого ніколи не торкайтесь в Червоному морі. Воно все дуже ядовите. От хвиля мене кинула, і я коліном зачерпнув корал. Все, в мене зразу розріз прийшов, коли я приплив на берег, там трошки кров сочилася, все, вже пішла інфекція. Так, значить, і я ще хочу сказати, що в Шарм-ель-Шейху корал не для слабонервових. Да. І там ще течія дуже мощна. І море теж не для слабонервових. Ви зрозуміли, так? Але з іншого боку, якщо ви візьмете готель в Намабей,
де взагалі знищено всі корали і піщане дно, і готелі вже потрьопані і старенькі, то, звичайно, там ніякого коралового рифу немає. Тому ми ніколи ці готелі не брали в бухті на Амабей. Ми перемкнулися на Хургаду. Чому? Тому що тут є кораловий риф. І то не у всіх курортних місцях, скажімо так. От, наприклад, в Макаді-Бей є, але там його мало і треба знати місця. І ми в своїх відео в колишніх плейлистах це показували. Далі, наприклад, в такому готелі, який недалеко від Сахел-Хашиша знаходиться, Фараон Азур, теж є невеличкий риф і красиві рибки. Ми теж це показували. Але це не той снорклінг, який дасть вам розворот, знаєте, на 360 градусів. Найкрасивіший кораловий риф ми отримали в Марса-Алам. От там риф, друзі. Я маску взагалі не знімала, не говорячи про Колю. І хоч канал веду я, і обличчя, лице канала – це Аріна Київська, а Коля – це мій помічник, але Коля знімає завжди камерою, і Коля знімає завжди кораловий риф. Я його знімати не вмію. Кораловий риф знімає тільки Коля. Давай за це. Це треба вміти. Марса-Алам – чудовий кораловий риф. Який готель не візьми, там буде кораловий риф, там буде дюгонь в бухтах деяких. Але, друзі, їдучи сюди, в район Арабія, в Хургаду, ми знали, чому ми сюди їдемо. Тому що ми знали про готель Захабія Біч. Це 3 зірочки. Але готель, він фактично на другій береговій. Знаєш чому? Там вже дорогу треба переходити. І їхній пляж через дорогу. Але який це пляж? Ви вже в одному з наших відео, ви вже дивилися, ми показували вам пляж Захабії із шикарною верблюдицею Султанією. Так? От. А сьогодні ми хочемо вам показати кораловий риф пляжа Захабія Біч. От що ти можеш сказати, твої думки про цей кораловий риф? Чи порівняй його з Марса-Алам? Щось скажи, а я поки буду демонструвати. Демонструвати? Ось це. Я вже подемонстрував, тепер твоя черга. Тепер моя черга. Це інжир, фіга. Ну, що я можу сказати? Коли я одягнув маску з трубкою, я поплив. Цього разу, коли ми приїхали в Хургаду, з собою ласти я не брав, бо це зайва вага. Валізи і так далі. Це сюди привезти, назад одвезти, а нам ще треба щось купити з собою. Тому зайву вагу не хочеться брати. Ось. Тому так сказати, що без ласт в масі і трубці плавати важко. Особливо, коли такі крокси, як в мене, вони просто тягнуть ноги, вони як воздухом набираються повітрям, і ноги тягнуть до гори. Тобто голова йде вниз, а ноги постійно на горі. І дуже так важко плисти. Ось. Тому десь якась хвиля, десь щось колихнуло, качнуло, необережно. Особливо, коли ви снорклите у другій половині дня, після 12, після 1-ї години дня, то є великий ризик напоротися на гострі, як лезо, як бритва, корали. Чому так відбувається? Тому що в першій половині дня рівень води, рівень моря високий, якби ви плаваєте по поверхні, і воно все на дні. А ближче до обіду рівень моря сходить, рівень падає, і дно наближається до вас, до того, хто снорклить і наблюдає за тими рибками. Температура води різко піднімається, ти плаваєш як в кип'ятку, у тому мілкому морі, але рибки теж є. Так от я
теж плавав в такій температурі, там море тепле, занадто тепле, і рівень води дуже низький, і корали біля тебе прям просто. Таких коралів, як в готелі Захабія, в готелі Захабія, я не бачив ніде більше. Тут вони унікальні. По формі, по кольорам і так далі. Особливо форма. Особливо форма. Я такого ніде не бачив. Були там різноманітні. Фіолетові, білі, навіть такі голубенькі попадалися. Ось. Коричневі, різної форми. Але таких, як тут, я ніде не бачив. Тут вони як дерево. Як ото в Африці, десь там в пустині ростуть ото баобаби, отак ствол прямий, як на пеньку воно стоїть, і отаке лопате, як ото латаття таке здорове. Вони плоскі такі. І серед них попадаються з такими гострими шпичаками. Дуже різноманітні, вони симпатичні, красиві. Рибок менше, ніж марсала, набагато менше, і набагато вони не такі різноманітні, як там. Яскраві, різноманітні. Я бачив, яскравих, і жовтеньких, і синеньких. Багато чорних рибок. Чорних. Вони такі, як ото карасики такі невеликі. Ми марсамалами їх називали моряки чи карасі. Сержанти. Сержанти, називається ця порода сержанти. Вони такі біло-сірими полосками чи з чорними полосками. Такі на карасики невеликі. Є такі плоскі риби теж. Є тут, вони теж є, але їх менше, набагато менше. Яскравості менше. Тут більш такі кольори, більш приглушені. Якби цвіта такого не хакі, а так сказати, пустелі. Вони коричневато, білуваті, отакі оці шапки розлогі. Ось. І коли ти над нею пливеш, там ви подивитесь, от я пливу, і я майже животом черкаю по цьому коралу, тому що дуже незручно плити, дуже низький рівень води. От. Далі, коли я плив над прірвою, туди далі, де аж синя, така темно-синя вода, це там дуже велика глибина. Там уже катера, кораблі плавають вдоль буйків. Там є корали, тільки от їх видно якби зверху. Зверху от починається оцей провалля таке, дуже глибоке, темно-синій такий колір води, насичений. І корали є, але рибок мало. Попугаїв дуже багато бачив, причому великих попугаїв, от таких здорових. І вони стаями просто піді мною, рядом зі мною плили. І без ласти, я вам скажу, дуже важко за ними гнатися. Якщо ви бачили відео моє, де я з Муреною плавав, вона пливе, і я за нею. Там я був в ластах, там я дуже швидко плив. Тут би я не догнав. Як казали тут на екскурсіях у нас, ви побачите дельфіна, але якщо ви плаваєте як дельфін, тоді ви їх побачите, рядом з ними пропливете. А так і я скажу. З Муреною я проплив рядом, тому що були лопини ласти. Без ласт, коли у вас ці тапки як поплавки, от воно сплило і все, ними машеш і на одному місці. Все. Як вони? Крокси називаються? Крокси. Це такі крокси. До речі, я їх тут викинув, я з собою їх забирати в Київ не буду. Це в мене такий вже не правило, а як? Традиція. Всі тапки, свої крокси я залишаю в місцях відпочинку. А знаєте для чого? Це така хитрість, щоб повернутися на цей курорт. Знову і знову. Ходити по суші в них, добре, от по дну ходити, там ти ніде не корал тут. До речі, тут немає морських їжів. От чого тут немає, я жодного не бачив. Де ми були, отак ідеш по понтону. Де це було? Стелла Ді Маре. Стелла Ді Маре. Макаді Бей, Стелла Ді Маре. Стелла Ді Маре переводиться, перекладається з італійської мови. Морська зірка. Стелла зірка, Ді Маре моря. Зірка моря, морська зірка. Так от там їжів цих, ідеш по понтону, направо, наліво дивишся, і такими вони чорними, як от чорними такими купами, і тільки голки отак торчать. І тому
Я для Так. того, щоб не ризикувати, я в цей раз, друзі, постійно ношу свої крокси, щоб, не дай Бог, на дні ні на що не наступити. Було питання у нас в коментарях: Аріна медстраховка. Ви її брали, чи ви без медстраховки? Ну, Друзі, як же? як ви Звичайно, собі брав. уявите це, що в Єгипет без медстраховки? Ні в якому разі. Обов'язково купуйте собі медстраховку. Ми беремо завжди традиційно вусо. Вусо нам давали і турагенти, коли ми активно користувалися послугами Так, турагентів. так, так. А тепер ми вже бачимо, що Єгипет своїм ходом, без все включено, нас влаштовує. І це Єгипет без турагента, друзі. Ви розпоряджаєтеся своїм часом так, як ви Так. хочете. Ну що, пропонуємо увазі глядачів наш кораловий риф. Так, Але зачекайте, ще одну хвилину. Я хочу вам ближче показати. Ось інжир, який ми куштували так. щойно. Це кілограм такого інжиру коштує, вгадайте скільки? 30 єгипетських фунтів. Менше $1. Менше $1. Ну, 10 фунтів це скільки? 20 центів. Тобто це 60 центів кілограму такого інжиру свіжого. Це манго. Влітку зараз сезон манго. Манго 40 фунтів. І Виноград я 50. підніми, будь ласка, щоб показати нашим Так. глядачам, Виноград 50. тому що ось 50, 45, ну, на Дахарі у Так. різних продавців так. різна ціна. Так що Ось такий таке, виноград. таке манго, дивіться. Таке 60 фунтів. Ось яке. Воно теж Це смачне. долари 10 центів. От. Ось фреші, тримай. Ага. Ще раз за здоров'я глядачів і за наше. Так. Це фреші. Це те, що вичавлюють на ваших очах в магазині Гомла, і ви купуєте це. Підвозять цілу таку тележку апельсинів. І при вас, вони миті, звичайно, і при вас закидають в машину таку, в прес. І вони вичавлюються, тече сок, і зразу ці бутилки підставляють, такі, Коля, наливають. і А все. ти помітив, як легко в Єгипті з'їхати з теми? Ти починаєш говорити про одне, а ще є інша спокуса, і інша спокуса, і інша. Так, Отже, про ану, фрукти ану. поговорили. А тепер, друзі, такі вашій увазі кораловий риф готелю Захабія Біч. І це була наша насолода, і Коля відзняв на 100%. Приємного перегляду і папа на нашому каналі вас чекаємо. Чао! Какао. Пока.